Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки заключних виступів легкоатлетів у поточному сезоні. Медалі наших сумоїстів в розіграші Кубка України. Поєдинки баскетболістів СумДУ в розіграші Кубка України і гандболістів Державного університету в першості України у вищій лізі. Змушений тайм-аут Олександра Зінченка в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги. Чергова перемога Альянса в першості України з футболу у другій лізі. Вихід Вікторії до напівфіналу розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів. І завершення чемпіонату Сумщини з футболу. От про що. І, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Чи не останніми змаганнями українських легкоатлетів у літньому сезоні 2019 року стали Всесвітні ігри військовослужбовців у китайському Ухані? На дистанції 400 метрів з бар'єрами серед жінок разом з лідером українських бар'єристок Анною Рижиковою змагалася чемпіонка Всесвітньої універсіади в Неаполі у естафеті 4 етапи по 400 метрів студентка Сумського державного університету донеччанка Марія Миколенко. У них, відповідно, друге місце у Рижикової 55-23 і шоста позиція у підсумковому протоколі Миколенко 57-72. Срібною призеркою Всесвітніх ігор військовослужбовців у короткому бар'єрному спринті на 100 метрів стала уродженка Сум, випускниця Державного університету Анна Плотіцина, результат якої 13,40 секунди. Нагадаю, місяць тому на чемпіонаті світу в катарській Досі вона показала результат 13.30, і це було більш ніж скромне 30-те місце. Ще один невдаха чемпіонату світу, теж як і Плотіцина, випускник СумДУ Сергій Смелик, який у Досі фінішував останнім у одному з напівфіналів 200-метрівки, цього разу зупинився за крок, а точніше за 4 сотих від бронзової медалі на 100-метрівці 10.39, а от у бігові на півкола здобув срібну нагороду 20,58 секунди. 15-річний Денис Бойко з Великописарівської ДЮ США став срібним призером відкритих змагань з легкоатлетичних метань, присвячених 76-й річниці визволення Києва від фашистів. У секторі для метання 600-грамового списа у нього 51 метр 35 сантиметрів на метр і 25 сантиметрів гірше, аніж у переможця броварчанина Кирила Шатілова. У змаганнях з метання кілограмового диска він 7-й 34 метри 48 сантиметрів. Розіграш Кубка України з боротьби сумо відбувся у Полтаві, і в активі підопічних Сергія Хекала зі збірної Сумщини кілька індивідуальних нагород і друге командне місце. Переможцями кубкового турніру стали Богдан Безху 3,77 кілограмів, Максим Цибульняк 85 і Єгор Крупський 92 кілограми. У Кирила Крупського – категорія 70 кілограмів, Данила Фоменка – 85, Олександра Урсакі – 100 кілограмів і Владислава В'юна – 115 кілограмів – срібні нагороди. Зверну увагу на дебют 17-річного Кирила Крупського у дорослому турнірі, де до своєї срібної нагороди він додав виконання нормативу майстра спорту України. А у Бердянську минулого вікенду відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків, який зібрав у ринзі майже 412-13-річних атлетів з різних областей України. Чемпіонські нагороди вибрали сумчани Данило Ставицький – 38,5 кілограмів, Артем Сердюк – 54 і Валентин Дударенко – 65 кілограмів. У шосткинця Арсенія Ричкова – 41,5 кілограм і охтирчанина Олександра Гнітія – категорія 50 кілограмів – срібні медалі. А лебединець Назар Плахотько став бронзовим призером у ваговій категорії 43 кілограми. Вдало стартувавши в першості України з баскетболу у вищій лізі, домашніми перемогами над Дніпровським інваспортом, гравці Сумського державного університету минулого вікенду вже у Дніпрі суперничали з дублем одноіменного клубу Суперліги на стадії 1/16 фіналу розіграшу Кубка України. За домовленістю сторін, обидва матчі стали виїзними для політехніків. У першому сумчани практично на рівних суперничали з дніпрянами, поступившись у стартовій чверті 17-20, вигравши другий період 23-16, програвши третю десятихвилинку 14-18 і зафіксувавши двоочкову перевагу у заключному ігровому відрізку. Не напружуйтеся, я вам підкажу підсумковий результат 73-70 на користь господарів. Відзначу Ігоря Стародуба, який набрав половину командних очок 35, додавши до цього 9 підбирань і 3 перехоплення. 12 очок у Ігоря Юркевичуса, 11 очок і стільки ж підбирань з 9 результативними передачами у Григорія Алтухова.
Здавалося, місія цілком здійсненна, адже для того, аби продовжити боротьбу за почесний трофей, сумчанам треба було виграти повторну зустріч з перевагою у 4 очки. Це припущення сумчани підтвердили вже у стартовій чверті, вигравши її з необхідними плюс 4 – 23-19. А от далі – провал у трьох наступних 10 хвилинках – 9-25, 17-22 і 15-25, що у підсумку вималювалося у песимістичні 64-91, які перекреслили усі сподівання Ярослава Ковальова і компанії на продовження боротьби за Кубок України. Два виїзні матчі другого туру першості України з гандболу у вищій лізі проти броварського «Вовк-будівельника» зіграла сумська команда RGM Group Сумдеу. П'ятничний поєдинок гості виграли з перевагою у 5 м'ячів 26-21, а от наступного дня поступилися броварчанам з точністю до навпаки 24-29. З двома очками, здобутими у 4 матчах, політехніки за підтримки RGM Group посідають 5-те місце з 6 команд вищого гандбольного дивізіону України. 1-2 листопада в Дніпрі сумчани у рамках двох матчів третього туру першості поміряються силою з місцевим УДХТУ, який сходинкою вище політехніків, з тими ж двома очками, але здобутими у 2 матчах. А от наступні домашні поєдинки RGM Group Сумдеу зіграє 22-23 листопада, приймаючи третю на сьогоднішній день команду вищої ліги «Ужгородські Карпати», у якої 4 очки після 4 матчів. Національна збірна України з футзалу, у складі якої був наш земляк Артем Фаренюк, у північно-македонському Скоп'є зіграла 3 матчі у рамках відбору до Чемпіонату світу 2020 року. Розгром Косово 7-1, при цьому перший м'яч у складі українців забив саме Фаренюк. Обмін 2 голами зі словенцями і впевнена перемога над Північною Македонією 5-1. Тож лише за гіршими додатковими показниками співвідношення забитих і пропущених м'ячів плюс 10 проти плюс 11 у Словенії Україна з 7 очками з 2-го місця вийшла до еліт-раунду кваліфікації Чемпіонату світу, матчі якого відбудуться з 28 січня по 2 лютого 2020 року. Там 16 команд будуть розподілені на 4 групи і переможці виходять до фінальної стадії футзального мундіалю напряму. Цими днями дві футзальні команди Сумщини зіграють матчі відповіді першого попереднього раунду розіграшу Кубка України. Сумихімпром СДПУ 1 листопада о 16:30 прийматиме харківського «Символ», якому у першому матчі на паркеті харків'ян поступився 0-3. Педагогів від припинення боротьби за почесний трофей врятує хіба що диво. А от румунський рятувальник, який у першому виїзному матчі поступився іншій харківській команді «Віва Кап» 3-4, 2 листопада о 15:30 спробує довести суперникам з першої української столиці, що рідні руменські стіни можуть стати вагомим фактором несподіваного успіху команди з районного центру. Футзальний сезон на Сумщині почався матчем за суперкубок Асоціації футзалу Сумщини, у якому зустрілися давні і непримиримі суперники футцентру Сумдеу вже у статусі команди української екстраліги і руменський рятувальник. Матч видався цікавим, напруженим і безкомпромісним, але на табло по його завершенні світилися 5-0 на користь команди, яку зовсім нещодавно очолив Іван Скіцько, яка з одним очком поки що на позиції одноосібного аутсайдера у екстралізі, і яка у домашньому матчі 6-го туру 2 листопада о 13-й годині на паркеті легкоатлетичного манежу Сумдеу готується дати бій Івано-Франківському «Урагану». Ну, а тим часом триває прийом заявок на участь у зимовому чемпіонаті АФС футзалу. Організатори планують у вищій лізі зібрати 12 команд, які зіграють у 2 етапи. На першому усі зіграють за коловою системою, далі чільна шістка Суперліга і шістка невдах Ліга Вища проведуть ще по 5 матчів по колу у своєму дивізіоні. Чемпіони і призери Суперліги матимуть право представити місто у всеукраїнських змаганнях. Паралельно буде розіграна і Кубок Асоціації футзалу Сумщини.
Днями гравець національної збірної команди України з футболу і Манчестер Сіті, студент магістратури педагогічного університету Олександр Зінченко, опинився на операційному столі у одній з клінік Барселони, де йому, сподіваюсь, успішно прооперували травмоване коліно. Саме тому Зінченко після повернення з розташування національної збірної по завершенні матчів з Литвою і Португалією не виходив на поле у складі Ман-Сіті у матчі 9-го туру чемпіонату АПЛ проти Crystal Palace 2-0 перемога Ман-Сіті і матчі групового етапу Ліги чемпіонів з Аталантою 5-1. За словами головного тренера Манчестер-Сіті Хосепа Гвардіоли, Олександр змушений буде пропустити 4-5 тижнів, а відтак заключний матч групового раунду відбору на Євро-2020 з сербами 17 листопада в Білграді подивиться по телевізору. Можемо порадіти за гравців Липоводолинського альянса, які 23 жовтня на полі ювілейного здобули 11-ту перемогу в календарних матчах першості України у другій лізі сезону 2019-2020 над краматорським «Авангардом-2» з рахунком 2-0. А за 4 дні вже на виїзді альянс розгромно 5-1 переграв одеського «Чорноморця-2» у матчі 18-го туру першості України. У активі альянса 38 очок, здобутих у 16 матчах. Третє місце в турнірній таблиці групи Б після ВПК «Агро» 43 очками і херсонського «Кристала», якого магдалинівці переграли 2-0 і від якого наших земляків відділяє лише 3 очки. Але зауважу, що обидва лідери зіграли на матч більше альянса. Миколаївська «Вікторія», яка у першому виїзному чвертьфінальному матчі розіграшу Кубка України з футболу серед аматорів обмінялася голами з харківським «Динамо Універ», на своєму полі здобула перемогу з рахунком 2-1. Після пропущеного м'яча наприкінці першого тайму у другій половині забивали у її складі Іван Борисенко і Ігор Чередніченко. Тож нескладна арифметика виводить миколаївську команду до напівфінального раунду аматорського кубкового турніру. 13-й тур аматорського чемпіонату України з футболу попри забобони став успішним як для «Вікторії», так і для «Тростянця-2». Миколаївці приймали «Білу церкву» і відпустили суперників, забивши у їхні ворота 4 сухих м'ячі. Нічия 2-2 у матчі ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини і київського «Рубікона Вишневе», а також поразка корюківського «Авангарда» у домашній зустрічі з «Тростянцем-2» внесли корективи у конфігурацію чільної трійки команд групи 2. «Вікторія» з 32 очками стала одноосібним лідером. Черкащани відстають на 2 очки, у «Авангарда» 29 очок і він на третьому місці. Неочікувана перемога тростянчан підняла команду на 5-те місце з 19 очками, здобутими у тих же 13 матчах. Золотого матчу в чемпіонаті Сумщини з футболу, на який сподівався «Тростянець-2», не буде. 24 жовтня у 18-му турі Верхньосоровецький «ЛС Груп» здобув результативну виїзну перемогу над шосткою з сухим рахунком 5-0 і 42 очками став володарем чемпіонських нагород. «Тростянець-2» не менш впевнено 5-1 здолав спротив Сніжківського «Гранума» і, набравши 39 очок, став срібним призером. Бронзові медалі дісталися Глухівському «Велетню», який скромненько 1-0, але переграв таки першу команду тростянчан. Ті на п'ятому місці з 27 очками, за додатковими показниками поступившись Кролевцю. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець жовтня 2019 року. Нагадаю, що це також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!